Добрий день всім. Сьогодні з нами ввечері в гостях Богдан Дятленко і я, Юля Павленко, які ведуть сьогодні ефір, присвячений Амазону, а саме аналізу товарної ніші, чи варто нам з України торгувати нашим товаром на такій величезній платформі Амазон. В цілому я б хотіла сказати, що це актуальна не тільки тема для Амазону. Взагалі, ну там зрозуміло, що Амазон це є всі електронні продажі в Сполучених Штатах і не тільки. Це величезний реферальне таке посилання для того, щоб зрозуміти, чи є попит на ваш товар. Саме тому ми сьогодні будемо розбирати Helium як програмне забезпечення, щоб зрозуміти, чи є попит на ваш товар, яка є ніша, як перевірити свою гіпотезу. У нас буде багато цікавих речей і головне практичних. Богдан, дякую, що ти прийшов до нас в гості. Дякую, що покликали. Знаю, що в тебе дуже багато всяких проєктів. Богдан є засновником такого ком'юніті, імпорт-стартап. Дуже багато клієнтів і партнерів використовують послуги Богдана для просування на Амазоні і не тільки на Амазоні. Скажи в двох словах, чим ти займаєшся, яку товарну групу ви просували в Сполучених Штатах Америки і в інших країнах? Ну, якщо брати безпосередні товари, з котрими ми були пов'язані, з котрими ми працюємо, це були абсолютно різні ніші. Починаючи від категорії FMCG, тобто те, що ми їмо. А далі це якісь косметичні різні засоби, home and kitchen, категорія, яку всі абсолютно люблять, а електроніка і дуже-дуже багато різних товарів. Чим ми безпосередньо займаємось і з чим ми допомагаємо, це виводимо українських підприємців, українських виробників на різні маркетплейси по світу. Неважливо, це Штати, це Канада, Європа, Емірати. Ну, єдине, що з Африкою поки що. Да, Африка ще поки не покрита. Хочемо, але поки ми ще до цього не добрались. Да. Колеги, всім нагадаю, що якщо ви будете ставити цікаві запитання в чаті, я всіх їх читаю, я буду задавати Богдану. Ми сьогодні, ну, у нас сьогодні задача максимально практичний кейс. Ми будемо розбирати наш програмний продукт Helium. Богдан відкриє нам сьогодні в свій особистий кабінет в Helium 10 і покаже всі функціональні речі, які є з точки зору там аналізу, які є опції в Helium, скільки це коштує. Ну, тобто всі такі ключові, цікаві речі. Пам'ятаємо, що ми задаємо гарні питання. За саме цікаве питання ми відправимо вам подарунок. Богдан, давай коротко, що таке Helium? Як людина, яка перший раз, скажімо так, починає працювати, от ми є виробником, але ми не розуміємо, чи є в нас попит на наш товар. Скільки коштує зробити якийсь аналіз з Heliumом і як воно працює? Перш за все, Helium створили в 2016 році, і створили його компанія, яка безпосередньо також торгує на Amazon. Mm-hmm. Єдине, що вони займаються не private label моделлю, а в них більше пов'язано це з оптовою торгівлею для Amazon. Тому вони розробляли безпосередньо на самому початку для себе. І з кожним роком аналітичних інструментів вони додавали все більше, більше, більше. Що наразі є в самому Heliumі? Це аналіз ключових слів. Тобто можна проаналізувати взагалі, що є в вашій ніші, хто як з конкурентів взагалі просувається, використовують вони платну рекламу чи використовують тільки органіку безпосередньо. Далі, Heliumдопомагає зібрати пул, основне ядро ключових запитів, які будуть йти для створення карточки товару, для створення лістингу і безпосередньо для оптимізації самого лістингу. Але ми всі інструменти абсолютно будемо розбирати сьогодні, я все буду детально показувати і казати, що який інструмент використовується для яких цілей. Якщо говорити про кости, скільки це коштує? Скільки коштує? Він коштує недешево. Недешево це скільки? В них наразі є, зараз я скажу, так, видно, да, екран? Так, видно. Супер. Є наразі 4 пакети. Основний, який зазвичай береться, це платиновий пакет, він коштує $97. Але що він в себе включає? Він в себе включає кіпу, яка також коштує, якщо не помиляюсь, там 15 євро місяць. Вона використовує
зараз спробую пояснити, ті самі алгоритми аналізу даних, як і Jungle Scout, який також коштує приблизно там, $50-70. Плюс в них є багато різних інструментів, да, по... Да, дивись, таке питання. Тобто Helium має доступ до всіх даних, які продаються на Амазоні. Правильно я розумію? Абсолютно. Тобто в них є якесь стратегічне партнерство між Heliumом і Амазоном, і повністю всі товарні, скажімо так, дані, бігдата Амазона, вона доступна через Helium. Правильно ми розуміємо? Я не можу сказати, що в них є якесь партнерство з самим Амазоном. Скоріше за все, це якимись там, з точки зору девелопмента, якимось чином через API Амазону вони дані ці витягують. Але в них є можливість нам, як продавцям, або безпосередньо людям, котрі планують виходити на Amazon, підібрати для себе категорію, зрозуміти, чи буде цей лістинг продаватись, зрозуміти, наскільки ніша висококонкурентна і, в принципі, з якою ціновою політикою можна гратися. Окей, тобто перший наш крок, ми обрали собі цей платінум пакет, з нас списали $97, далі як ми плануємо роботу з Heliumом? Далі давай буду показувати давай. Вже все безпосередньо. Отже, в них є 4 пакети. В принципі, я б сказав би, що для того, щоб проаналізувати, можна взяти їхню тріалку, або, в принципі, да, в кожному пакеті є 30 днів, можна повернути кошти. Тобто ми можемо за перший місяць користуватися безкоштовно? Да. Ну, я думаю, що більшості наших клієнтів, в принципі, там на початку достатньо навіть тестового доступу. Да. Або можна взяти базовий пакет, який він йде безкоштовним, і потім вже, якщо буде не вистачати певних інструментів, його можна вже буде докупити. Базовий пакет ми отримаємо, коли пройшли реєстрацію і все, клікаємо кнопку «Отримати базовий пакет». Так. Окей, тобто нас вже уявляємо, що у нас є базовий пакет, у нас є доступ до Helium. Куди ми маємо зайти в першу чергу? Коли ми заходимо в сам Helium, ми бачимо безпосередньо борду, да, на якій показано, які є інструменти. Магніт, який відповідає за аналіз, і пошук ключових слів, research, тобто він робить. Далі, Cerebro, він аналізує асіни. Асіни це що? Скажімо так, простими словами, це порядковий ном. Amazon створює для кожної карточки товару свій унікальний SKU і свій унікальний ID. І асін. Тобто це і називається асін? Так. Тобто оцей інструмент дає можливість нам оцінити всі унікальні товарні пропозиції, які на сьогоднішній день є на Амазоні, правильно? Так. Ну, тобто якщо Амазон каже, що там є 50 мільйонів товарів, якщо не більше, на сьогоднішній день, то в принципі ми можемо витягнути ці всі асіни, ці всі карточки товару і подивитись, в кого як сформований лістинг, в кого як багато ключових слів використовується, хто використовує органіку, хто використовує платний трафік і так далі. Тобто він надає нам можливість безпосередньо вже подивитись збоку на це все. Не те, як ми бачимо. Він просто аналізує величезну купу даних, да, і потім видає нам такий операційний дашборд, в якому там дружньому і зрозумілому форматі. Да. Тобто тут ми в цій закладці ми аналізуємо саме унікальні товари, які є на Амазоні, і як вони там відсортовані між собою. Так. Далі. Наступний інструмент пов'язаний безпосередньо з трендами. Якщо ви виробляєте, наприклад, зараз давай щось подумаємо, якийсь зимовий одяг. Да? Да, ми знаємо, що це сезонні товари. І Amazon за допомогою Keep, за допомогою, він ще наразі Helium підтягують дані з Google Трендів, ми можемо вже зрозуміти, подивитись, да, зробити такий екскурс в минуле і побачити, що було рік тому. Наскільки тренд змінювався, чи тренд цей стабільний на ваш товар, чи тренд змінюється і, можливо, є потрібно точніше задуматись, щоб заходити, наприклад, в цей товар восени. Окей, тобто цей формат роботи, він про тренди, який підтягує всі дані про тренди. Що ще в нас наступне є? Наступне – це Black Box. Якщо ми поки Black Box звучить дуже заманчиво. Да, мені подобається цей інструмент, зараз поясню чому. Час від часу ми не знаємо, да, от що ми хочемо запустити. У нас, наприклад, вже є
А виробництво ми виробляємо, ну давайте для прикладу візьмемо якусь електроніку. А для того, щоб максимально повисити там і об'єм продажу, ми намагаємось щось створити додатковий продукт, який буде продаватись, наприклад, як бандл, да, декілька продуктів одночасно. І ми ліземо і починаємо вже шукати в цій ніші, які є товари в сміжній групі, і які можна продавати разом, щоб декілька відразу юнітів можна було продати, і за рахунок цього підняти середній чек по кожному клієнту. А ми могли б подивитися в цей блекбокс на прикладі якогось твого конкретного товару? Я думаю, ми можемо переходити безпосередньо по по кожному, по кожній вкладці. Так, давай до кожної вкладки. Да. Окей, що ми бачимо? Це аналітичний інструмент, який називається Blackbox. Він допомагає нам провести аналіз продуктів, ключових слів, competitors, це конкуренти наші. Да, нішу і таргетинг. Як, в принципі, це працює? Отже, якщо ми, наприклад, не знаємо, в яку категорію ми хочемо лізти, ну, давайте для прикладу візьмемо індастрію. Давай, ну, да, або ну, для кухні, може, давай, краще. Давай, home and kitchen – це те, що зазвичай ми використовуємо. Що ми бачимо тут? Ми вибрали категорію, ми можемо вказати Heliumу, що ми, наприклад, хочемо, щоб Helium нам спарсив дані тільки… Тобто спарсив, витягнув дані. Да. Витягнув дані з Амазону, наприклад, якщо місячна ревеню, обсяг продажів від 10 тисяч доларів і, наприклад, ну давайте візьмемо до 40 тисяч з мінімальною ціною, ну хай буде 30 доларів. Review count – це те, скільки відгуків є на цих види товарів, да? Да, і на цих конкретних магазинах. Зараз фактично ми що з тобою робимо? Аналізуємо магазини, які продає в ніші. Від у нього є ми зараз аналізуємо взагалі всю нішу. Uh-huh. Ми зараз будемо створювати вибірку товарів, які в категорії Home and Kitchen, вони отримують прибуток приблизно від 10 до 40 тисяч доларів з мінімальною ціною входу, да, продажу від 30 доларів. І, наприклад, давай візьмемо, щоб відгуків було там не дуже багато, максимум 300 відгуків. Чим більше відгуків, тим довше лістинг вже на Амазоні, і тим складніше буде пробитися. Пробитись в цю конкурентну нішу. Так. І, наприклад, рейтинг відгуків і рейтинг продавця лістингу, щоб був не більше, ніж 4,8. 4,8 зірочки. Я зрозуміла, по 5-бальної зірочки. Так, да. Отже, що ми тут бачимо? Що в нас є? Так, в нас в цій категорії є дуже, давайте я зараз спробую, 200 плюс продуктів. Тобто в магазинах, які продають більше 10 тисяч доларів, в цій категорії да. 200 плюс продуктів, які ми можемо аналізувати. Да. Що ми бачимо в цих продуктах? Ми бачимо, от давай зайдемося по кожній закладці. Тобто ми бачимо, що на якийсь конкретний товар є кількість продавців, ціна це середня у 43 долари? Це ціна продажу. Тобто в середньому у цього товара продаються у 16 продавців там по 43 долари? Так. Да. При цьому у них там є по 266 продажів. Це у кожного в середньому, правильно? Чи сумарно? Воно аналізує не сумарно, воно бере безпосередньо одного тільки продавця, який виграє Buybox. Buybox – це простіше, мабуть, буде показати. Ну, це найкраще продавець своєї категорії, так? Так, можна так сказати. Хорошо. Якщо подивитись на, ну, да, беремо перший лістинг, це в нас фільтри, якщо не помиляюсь. Да, якісь фільтри. Ми бачимо, що в нас є прописано available from these sellers. Тобто є дуже багато продавців. Хтось fulfillment by Amazon, тобто відправляє безпосередньо складів Amazon, а інший ні. Давайте я відразу зараз поставлю локейшн, щоб в нас був не Україна, тому що
1001, це, якщо не помиляюсь, Нью-Йорк. Так, що ти робиш? Пояснюй нам, бо ми тебе записуємо. Що я зробив? Я змінив тільки що свою геолокацію для Амазону. Я показав, що мені не потрібно робити доставку на територію України. Мені потрібно, щоб вони доставляли на території Сполучених Штатів. Я просто змінив індекс. І тепер воно показує вже, що на території Сполучених Штатів. Да. Отже, що таке бейбокс? Якщо ми подивимось на праву частину, на ліву частину, праву частину екрану, ми бачимо, що тут є ціни і да, є кнопка Add to Cart. І в нас, ну це by Amazon, вони завжди виграють. Але в нас є от ще 14 продавців, які також продають цей товар. Також продають і висять на цьому лісті. Але Хеліум вибирає кращого продавця і аналізує тобі кращого продавця в цій ніші. І ми тоді повертаємося до нашого блекбоксу. Ми бачимо, що у нього є на сьогодні там середня ціна $43. $43 за місяць. Це продавець, селер Western Road. Да, він продає 266 раз, приблизно на $11,500. Uh-huh. Рейтинг у нього 4-6 зірочки. Uh-huh. Рейтинг відгуків, да, от якщо подивитись, безпосередньо самі зірочки. Uh-huh. І з BSR, BSR це best-seller rank, тобто чим більше товар продається, бестселер ранг, він ближчий до нуля йде. Якщо у вас бестселер ранг один, наприклад, ну, це джекпот. Джекпот кожного дня, і тут точно скажу, що до гадалки не ходи, це буде дуже-дуже весело, просто потрібно тільки встигати відправляти посилки, і причому дуже-дуже-дуже швиденько це все робити. Тобто, дивися, ми от побачили, що конкретно з цих фільтрів люди, які шукають, от у нас ще немає товару, або ми щось виробляємо в категорії для кухні, а також ну, якби, да, для такого домашнього побуту. Ми продивились всі категорії, які нам запропонував, кращі категорії, які продаються на Амазоні, і ми дивимося, що в нас є ще доступно. Давай ще якогось продавця подивимося. Так, ну от, наприклад, є піна, це матраси. Угу. Це також дуже цікава категорія і, в принципі, дуже, дуже цікаві товари. Що ми можемо побачити? Да? В нього всього одна людина тільки продає. Ціна... Дивись, якщо багато продавців, це ж набагато гірше, ніж одна людина. В принципі, якщо дуже багато продавців, їх називають хайджекери. Тобто люди, які чіпляються на лістинг, далі вони десь можуть знайти на eBay або ще на якомусь іншому. Або на Walmart. Або... Да. Да. І вони чіпляються на лістинги в Амазоні, тому що ми знаємо, скільки, якщо не помиляюсь, 80% загального трафіку в електронній комерції йде безпосередньо через Амазон. І люди лізуть шукати на Амазон. Але є дуже багато інших маркетплейсів. Тобто, дивись, конкретно з цими нашими матрасиками виходить, що це якась унікальний продавець, от як він створює цей товар, його ніхто не може скопіювати, тому що тільки в нього є цей товар, тільки в нього там унікальний лістінг, він такий класний, і у нього в середньому $139 продажі, потім у нього він продав 180... Товар коштує $139 за місяць, він продає приблизно 181 юніт, що нам дає... $25,000 продажі. А я знаю в Україні продавців, які роблять матрасики, і вони вже також продаються на Амазоні. От, причому, що BSR в категорії Home and Kitchen, да, best-seller rank, ранжування в Амазоні, вони, в них 147 тисяч. Тобто вони від першої сторінки доволі далеко. Так, оце дуже цікава річ. Дивись, фактично у них якби не самий кращий BSR, наскільки я розумію, але при цьому вони один унікальний свій товар продають і якось умудряються продавати цього товару аж 181 штуку на $25,000. В чому їх секрет, як ти думаєш? Ми до цього лістингу будемо ще повертатись да, і будемо дивитись на нього. Ми спробуємо проаналізувати, що в них такого є. Як багато ключових слів у них. Можливо, вони платною рекламою. А можливо, в принципі, 181 продаж товару за місяць – це не так і багато. Да, якщо подивитись, ну, 200,
Це те, що ми вибрали. Так, да, ну, її 500, ось і 57. Ну, так, да, от 57, три продавця, це якийсь, я так розумію, кулер для води офісний. Угу. Ціна його, ну, тут я ще вибрав, ми зробили вибірку товарів, які не самі дешеві. Тобто від 30, я пам'ятаю, да, що ми зробили. Так, да. Якщо ми зробимо вибірку, там, наприклад, від $10, де дуже багато селерів буде, отам ми будемо бачити продажі там, всіх підряд селерів, які, да, її продають. І це будуть тисячі продажів кожного місяця. Ну, просто перед тим, як ми робили ці 30, ми заклали то розуміння того, що ми не можемо продавати дешевше, ніж 30, враховуючи там наше виробництво, потреби в маркетинг, інвестиції, потреби в логістику, і саме тому ми там середня ціна $30, так? Да, ну, є безпосередньо проста математика. І я покажу, як Helium рахує. У них є profitability калькулятор, який показує, скільки можна профіту отримати по любому з юнітів. І давай, давай подивимося. З любою ціною, ну, наприклад, беремо цей товар. Отже, мені ще подобається цей Helium. А, ну, якби все під рукою, не потрібно ніякі Excel, не потрібно якісь додаткові інструменти, клас, продумувати FBA, storage fees, ну, тобто не потрібно враховувати цього всього. Компанія сіла, розробила інструмент, який корисний безпосередньо для них. Що давай заб'ємо якісь... Тобто, диви, правильно я розумію, що вже Helium підтягнув наші розміри цього товару, да, автоматично? Боже, яка розумна програмка. З лістингу що вони взяли? Коли ми створюємо карточку товару, ми завжди... нам потрібно вказати розміри. Ми вказуємо в інчах. В фунтах. Да. Ми вказуємо вагу. Якщо є коробка, да, ми вказуємо розміри коробки, і вже можна тут подивитись, да, що, в принципі, вони показали, що вони в пакеті, скоріше за все, тому що вони не змінювали. І загалом вага 1871 паунда. Так, і тепер от дивимось, що ми можемо. Що нам видає цей прекрасний калькулятор? Так, давайте подивимось. Ціна продажу, да, це те, за скільки ми хочемо продавати цей товар. Тобто $139 – це та ціна, за яку ми хочемо продавати цей товар, правильно? Да. Ми є... його самі забуваємо, чи... Ну, це ціна, яку ми самі... Ну, взяли, придумали, да? От те, наше бажання. Наскільки, да, там, наглість – наше друге щастя, от наскільки вистачає цього. Окей, далі. В нас є, скільки коштує безпосередньо товар на виробництві estimate в середньому. І в цю ціну ми можемо вже закласти, наприклад, логістику з України в Сполучені Штати. Дивись, а куди ми вбиваємо нашу ціну, скільки вона коштує в виробництві? Unit manufacturing cost. І давайте я його виділю. Да, я просто так краще бачу. Да. Ми можемо вбити, наприклад, що він нам коштує, ну, нехай беремо, щоб простіше було рахувати, $50 з логістикою. Ну, нехай. Так, да, давай, $50. $50 з логістикою. Freight cost. Да, вони додали тепер ще скільки по перевезенню. Ну, ми окремо можемо, наприклад, поставити, там, не знаю, $15. Окей. Ну, $30 виробництво, 15 або 20 там доставка. Да. Так, отже, unit freight cost, воно пише, що приблизно $1.88 іде. Storage fees – це те, скільки Amazon безпосередньо… Ну, коли ми кладемо товар на FBA склади Amazon, то Amazon за це чарджить. Коли відправляємо до клієнта, Amazon також з нас це все чарджить. Вони написали, що storage, тобто те, скільки буде коштувати склади, приблизно $2, а FBA fees буде складати 20, да, ну, беремо $29, referral fees – $20. Referral fees – це що в нас? Пояснюю. Думаю, що ми початківці ще. Так, давайте зараз подивимось на підказки. На всі. Тобто тут є скрізь є підказки, там, де ми не розуміємо, що конкретно має на увазі Helium, можна завжди якби навести. Да, можна навести і все буде прочитати.
це безпосередньо відсоток, да, якщо продажа йде, якщо не помиляюсь, через рефералів. Окей, добре, це якщо ми роздаємо реферальну знижку, і по цій знижці да, приходять до нашого товару. Якщо не помиляюсь, але я не хочу зараз сказати трохи невірну інформацію. Окей, інших костів у нас немає, ну, або, наприклад, у нас є якісь ще додаткові затрати, наприклад, екстра, ми вирішили робити, да, для того, щоб нам списали відгуки. Або якийсь кешбек, або ми в Штатах надрукували якісь листівки, ми вирішили, да, як додаткову мотивацію для клієнта, да, додатковий якийсь позитивний момент, ще там по долару зробили якісь листівки. І ми це все вкладаємо. Тобто, да, а куди ми заносимо? Це other cost, так? Да, інші затрати. Отже, що ми звідси бачимо? Net income, тобто, да, що ми будемо заробляти при ціні там, $139, а з усіма, абсолютно всіма затратами. Виробництво, логістика, якісь додаткові затрати. А маркетинг сюди? Маркетинг. Ну, це без маркетингу? Це без маркетингу. Uh-huh. Ми повинні враховувати те, що маркетинг – це доволі таки суб'єктивно. Хтось тратить 30% свого прибутку. А хтось живе просто на органіки, тому що в нього просто хороший товар, і він видається вже видачу. Інколи таке буває. У нас з першим товаром нашим було, що ми майже не вкладувалися в маркетинг. Ми просто сіли, проаналізували нішу. Ми побачили, що це був 16-й рік, ні, 15-й рік. Ми побачили, що якраз був тренд. Всі почали активно займатися спортом, бігати і так далі, і так далі. І ми побачили, що є один наушник, да, не оці Bluetooth, що на два вуха йдуть, а безпосередньо на одне вухо. І ми такі дивимось, окей, є пару продавців, є, в принципі, ніша. І далі ми почали вже аналізувати, що, які ключові слова, варто, не варто нам це заходити і так далі. То... Так я не зрозуміла, ви товар продавали один наушник для спортсменів, для того, щоб одним бути, ну, якби... Да. І це було доволі смішно, тому що через певний момент всі використовують одні ті самі інструменти, да? Ми будемо відверто говорити. І всі бачать, що якийсь no-name бренд, він з'являється і він продає образно там 1000 юнітів кожного дня. І всі давай шукати, хто є виробники такі. Ми люди наглі були, і ми ціни ставили дуже високі на ці всі, безпосередньо на свій один наушник. От. А потім, коли зайшло дуже багато китайців, нас почали демпінгувати, і далі ми вже почали придумувати, як, да, нам, як правильно підібрати позиціонування для кінцевого користувача. І ми просто зробили, що це самий класний наушник для аудіокнижок. Ми знайшли додаток Audible, і ми почали під них сегментуватися. Повертаючись до нашого невеликого нашого товару, тобто ми прорахували його повністю вартість. Я просто дуже погано бачу за твоєю спиною, тому мені складно. Тобто $34 – це у нас за… Чистий прибуток з кожного юніта, який ми будемо продавати. Так, дивись, і тут він показує дві ціни. Він показує ціну, яка в середньому продається в січні, в серпні, а потім показує ціну, грубо кажучи, в великий сезон. Тобто, коли, ну, я так розумію, що в сезон велика кількість дискаунтів, в розпродажі, в чорних п'ятниць, всяких різних речей, тому він якби автоматично понижує, правильно? Він враховує нет, це за storage fee, тобто скільки ми будемо платити, тому що в high season, в четвертий квартал, який зараз йде, Штати купляють все, що тільки існує, от неважливо, це ручка, чи це пилосос, чи я не знаю, якийсь там
розумні годинники вже, і так далі. Да, це прикольно, що він враховує одразу цей тренд такий. Потім ми бачимо нашу маржу, ми бачимо, ну, який у нас процент маржі. Як ти вважаєш, от на Amazon є зміст, ну, розуміло, що там є різні категорії товарів, де може бути маржа і 10 нормальною, а де може бути і там 300, можливо, маленькою або там недооціненою. Оце 24%, 25%. Це нормально, ненормально, по свого досвіду? Взагалі краще робити так, щоб маржа, да, безпосередньо прибуток був від 30%. Угу. Тому тобто що, не менше, ніж 30%? Да, не менше, ніж 30%. Тобто нам потрібно, що тут зробити? Нам потрібно, наприклад... Трошки підняти ціну. Так. Да. Тобто ми підняли там, на, ну ладно, це дуже багато. 149, так. Да. Ну, можна навіть 140, 135. От, тобто з ціною в 135 доларів? Да. Ну, у нас 20%. А, 20, 23%. Ні, навпаки, нам 100, треба 150. 150. Да, дивись, да, от ми взяли ці, тобто ми з вами підібрали таким чином на цьому калькуляторі, ну, якусь певну ціну, з якою можна пробувати. От ми в, там, собі розуміємо, що 155 доларів з нашим кейсом, це плюс-мінус там нормальний ходовий для нас варіант. От ми беремо цю потім 155 і йдемо порівнювати, я так розумію, з іншими нашими продавцями. Так, да? Ми можемо зробити набагато простіше. Ми знаємо, що товар – це... називається, да, його назва – матрас, піновий матрас. І ми можемо безпосередньо піти в той самий Helium 10, і ми можемо, так, давайте ми подивимося в, не, тільки зараз в інший інструмент, не в Церебра, або можемо піти в Церебра, і подивитись, ні, таки не Церебра, Blackbox. Нам потрібно знову. Ми заходимо в Blackbox і забиваємо наш просто назву товару. Тобто... Да, або назву товару, або ми можемо скопіювати ASIN, угу. Да, і подивитись вже, хто є з конкурентів. Хорошо, давай подивимося, хто є з конкурентів, бо у нас вже є запитання, які я хочу також озвучити. Угу. Тобто ми зараз, воно завантажується, правильно я розумію? Так. Поки воно завантажується, от у нас Оксана задає питання, де брати асіни, боже, і нене. Подивись цю абревіатуру, бо мені страшно її навіть читати. Асін створює безпосередньо сам Amazon. Далі. Що там наступне було? Яани, їх можна купляти. Ти можеш пояснити всім людям, які нас сьогодні там слухають або будуть слухати завтра, ще раз, що таке Асін, і показати, де він знаходиться, Яани, де вони знаходяться, і всі інші речі. Тому що так, як для мене, як не дуже багато зрозумілих речей. Окей, давайте розбиратись. Асін. Асін – це, ще раз, те, як Амазон в свої, ну, для того, щоб Амазону знайти цей товар, він призначає йому якийсь унікальний номер. Унікальний, да, номер. Це називається ASIN. Тобто, правильно я розумію, що якщо ми створили лістінг, то автоматично Амазон присвоїв цей ASIN. Все, в нас ASIN. Взагалі, ну, якби немає варіантів працювати на Амазоні без якогось ASIN-а. Да. Правильно? Він в будь-якому випадку точно сам, є. Сам його створить. І він де знаходиться його... в карточці товару, в якому місці? Інформація про продукт. Угу. Є item model ASIN. Да, зрозуміло. Тобто один прописаний. Угу. Або варіант другий. Коли ми переходимо на будь-який товар в лінці, да, в посиланні, ми можемо побачити amazon.com/ і далі йде також і зразу ASIN. Це йде ASIN. Все, ASIN. Зрозуміло. Тобто ASIN ми можемо скопіювати або в продакт інформації про продукт, або взяти безпосередньо з самого посилання. Далі. Добре, з першою частиною вже питання розібралися. Йдемо далі. Яан-код. Яан-код – це штрих-коди, які... ми наклеюємо на товарну і товар. Да, на товар. Якщо ми, наприклад, виробляємо ми в Україні, да, і ми так само штрих-коди
наскільки я знаю. Ні, ну я не знаю. Дивіться, поштові штрих-коди ми точно приклеїмо, да, і ярлики Амазону, ну, ми теж бачимо. На виробництво ж також напевно, да. Створюється. Наскільки я знаю, то їх можна купляти. Ну, от, наприклад, да, є сайт JS1, де можна купляти баркоди, можна купляти ІАНи, UPC-коди і будь-які штрих-коди безпосередньо, які потрібні для системи. Це можуть, ну, те, що ми бачимо, да? ІАНи, UPC і різні формати. Так. Окей, ти загрузився наш Blackbox? Так, зараз. Давай подивимось. Да. Так, вже загрузився. Тобто, дивись, в Blackbox, нагадаю, що ми ввели наш матрас, піновий матрас, і ми хочемо подивитися, тобто ми перерахували, що нам буде вартість нашого виробництва з вартістю доставки із нормальною маржою в 30%. Це десь продажна ціна наша виходить в 150-155 доларів. І зараз ми хочемо проаналізувати, чи будуть продаватися ці товари взагалі у нас, ну, якби, з нашим підходом. Так, ми хочемо подивитися взагалі, скільки є продуктів схожими критеріями, в принципі, на самому Амазоні. Окей, ми заходимо. Ми заходимо в Blackbox, вкладка конкуренти, competitors. Я не виставляв ніяких фільтрів. Да, але ми можемо поставити. Наприклад, да, в нас мінімальна ціна... 100 доларів можемо поставити. Ну, давай беремо. 100 і 200. І загалом нам Blackbox, да, і Helium показав, що є 174 продукти overall в загальному. А зараз ми подивимось, що в нас є з ціною від мінімальна ціна від 100 доларів. Так, отже, в нас є 97 продуктів. Більше, ніж 50%. З цим ключовим словом, правильно? Так, це безпосередньо ми по самому Асіну аналізуємо, але вони витягують всі ключові слова в цій категорії, та, і в цьому лістингу. І далі вже алгоритмами своїми по категорії перевіряють. Десь, можливо, може бути трохи нерелевантна інформація, але загалом все доволі таки релевантно. Отже, що ми бачимо по цінам? Да, і що ми бачимо тут конкретно з нашим прекрасним товаром? Так, ну от, наприклад, да, є 111 доларів. Єдине, що потрібно подивитись, так, він у нас розміром 6 інчів. Так, тут у нас 7, 10 інчів, 170 доларів, 200 доларів за два матраси. Тобто, по 100 доларів, 140 доларів, 400 – це не релевантно, 216 доларів, 130, 140, 190, 116, 100. Ну, тобто, тобто ціна... наші 155 ще попадають в плюс-мінус якусь середню, да, золоту, да, середину, тобто з ним не страшно починати працювати, правильно я розумію? Да. Тобто, отакий, ну, якби, незамисловатий, скажімо так, аналіз дав зрозуміти нам досить швидко, там за 5-10 хвилин, яким чином, чи попадаємо в цінову категорію. Тобто нам не потрібно в ручному форматі бігати по всіх лістингах на Амазоні, зайшли, подивилися середню вартість і, ну, да, якби, ми подивилися взагалі, от, наприклад, да, ну, для, як варіант, ну, да, є лістинг з ціною там 120 доларів. Вони продають 450 юнітів на 50 тисяч доларів кожного місяця. Одяг, тобто там 13 юнітів з BSR-ом, бестселер-ранком, мільйон плюс, тобто вони є дуже-дуже-дуже далеко. Але, тим не менше, вони там на 3,5 тисячі доларів кожного місяця продають. Ну, для наших реалій це непогано. От лістинг дуже схожий до нашого. Єдине, що продає безпосередньо сам Amazon. Ну, і вони продають. І в нього, фактично, у нього гарні відгуки, у нього, ну, дивись, у нього сам Амазон продає, але в нього все одно бестселер-ранк 22 тисячі. А це було б настільки несправедливо по відношенню до інших продавців, аби Амазон робив це. Хорошо. Це було добре. Просто біда. Ми побачили наших конкурентів, ми виявили, що в нас є якась там плюс-мінус перспектива на продаж цього конкретного товару. Що ми далі можемо ще
корисно проаналізувати в, ну, в, за допомогою Хеліума. Окей, наступне, ключові слова, да? Що б я подивився, це да, взагалі тренди. Наскільки, ну, наприклад, матраси, як, я навіть не знаю, коли їх купляють. Добре. Хоча, коли було виробництво в Чехії, то, я не знаю, люди купляли якось його абсолютно постійно. Я також думаю, що він не дуже прив'язаний до сезону. Давай от подивимося тренди, які в нас є на, зараз на... Яким чином взагалі йде перевірка трендів? Mm-hmm. У нас є 4 поля, да, в котрі ми можемо поставити Ася, і ми вложимо, прописуємо ключове слово. Дивись, правильно я розумію, що зараз ми можемо скопіювати 4 наших конкурента з цим же групою товарів, вбити і для того, щоб... Ну, якби, було так, максимально для того, щоб зрозуміти взагалі те, наскільки трендові ці товари. Так, отже, давайте беремо, наприклад, оце я візьму ще Астін, і також я... Тобто у нас скрізь одне плюс-мінус теж ключове слово, але і просто так. Інші, ну, різні лістінги, які для того, щоб Хеліум підтягнув да, щоб аналітику. Трошки зрозуміти. І, наприклад, нехай тут буде... Ключове слово покривало, да? Окей, давайте подивимось, що нам скаже. Що нам скаже сам Хеліум. Так, ціна в них плюс-мінус не змінюється, да? От на протязі, давайте. Тобто вона в середньому в районі там від 100 доларів, так, правильно я розумію? Так. Да. І вона не змінюється протягом всього року. Але якщо ми взяли якісь... Вона в принципі... так, вони починали за весь час. В них була ціна спочатку 300, 200, 230 доларів. Потім вони спустили до 100 доларів. Угу. Ну і далі вони з цим прайсом живуть. От дивися, то, що ти побачив зараз на оцю середню вартість по сезону, тобто який є висновок ти можеш зробити і як можна поясни, як більше конкретно аналізувати свій конкретний товар. От я, наприклад... Конкретно з цього графіку, тому що він такий трошки складний, здається. Що нам... Це інструмент Кіпа, який показує нам, чи було пониження, повищення... зниження або підняття ціни. Після того, як цей товар з'явився на Амазоні. На Амазоні, тобто, коли так. Він з'являється на Амазоні, в нього може бути дві стратегії. Або він продається по супервеликій ціні, або він по супермаленькій ціні продається. Да? І цей суперінструмент нам допомагає зараз розуміти, взагалі, яка була динаміка по цим матрасикам на протязі там, останніх... Ну, тут є різні категорії. Тобто можна за 24 години, за 7 да, днів, 30 днів. Подивитись взагалі, що відбувалось з цим лістингом. З цією карточкою товару, або там 24 години, 7 днів, місяць, 3 місяці, за рік, або взагалі за весь час. Та? От, наприклад, оцей товар цього бренду, вони торгують з 16-го року на Амазоні. Тобто вони вже прям давно-давно. Вони заходили на самому початку, я дивлюсь, ціною там 149 доларів, але далі в них їхня ціна 79 доларів, потім вони на рік піднімали ціну 114 і далі знову по 79 доларів. Так, я тепер хотів би подивитись з приводу сезонності. Так, зараз. Так, коментуй, що ти нажимаєш, щоб ми зрозуміли. А це вікно, воно відповідає за сезонність товару, але щось... Ну, напевно, можливо, в нього немає сезону у цього товару. Можливо. Хоча мені здається, тільки що я бачив, воно намагалось. Завантажитись, так? Да? Так. Да. Ага, окей. Щось почало не працювати. Да. Це нормально. Так, давайте ще раз подивимось. Фон матрасис. Окей. І я ще раз просто перезапускаю для того, щоб можливо такі Google віддасть дані
Фактично зараз тренди. Ахіліум намагається зв'язатися з Гуглом для того, щоб витягнути трендовість. Ну, давай спробуємо, чи вона є, чи немає, щоб ми рухалися там далі, бо у нас ще мені говорить, що сьогодні футбол. Ну, це святе. Окей. Отже, ну, наприклад, ми виробляємо матраси. Ми вже бачимо, що, в принципі, за весь матраси, вони продаються продаються постійно. Угу. В ранжуванні в Амазоні вони приблизно, ми беремо там останніх, що ж таке? Останні 30 днів ми беремо? Так, останні 30 днів, а бестселер ранг приблизно від 60 тисяч, і він піднімається там до 170 тисяч. Ну, тобто, плюс-мінус окей, вони пригають. А тренд був, дивимось, це не past day. Year. Ми бачимо, що він тренд ріс. В якийсь момент він був на піку. Тобто, зараз, якщо вона завантажить, образно беремо. А місяць назад був пік. Mm-hmm. Безпосередньо в цього товару, в цього ключового слова. Фоам матраси, пінові матраси. Mm-hmm. Є сенс задуматись про те, що завести 3 місяці або там 2 місяці тому вже цей товар. Тому що ми знаємо, що рік назад був тренд, максимальні продажі, і по Google люди найбільше шукали. Шукали цей матрас, саме цей період. Тобто ми вже безпосередньо, у нас є певні аналітичні дані. І ми можемо подивитись і зрозуміти, що їх постійно купляють, mm-hmm. матраси ці. В них стабільна ціна, і ми можемо плюс-мінус уже собі зробити якісь невеличкі припущення, певну гіпотезу, як ми будемо продавати і що взагалі буде відбуватись. Добре, дивись, ми зрозуміли, що він продається, є пікові якісь навантаження, ми можемо спрогнозувати, скажімо так, поповнення наших запасів на Амазоні або на фулфілменті сторонньому, не амазоновському, просто щоб він був там на території Сполучених Штатів. Що дає ще Хеліум, який ще є функціонал, щоб ми не пропустили? Наступне, куди я вже ліз би, це безпосередньо проаналізувати ключові слова. Що в них є, які варіанти? Перше, це інструмент Церебра, де ми закидуємо один або через кому ми можемо декілька листингів. Декілька асінів, і ми клікаємо Get Keywords. Угу. Що Хеліум зараз робить? Він аналізує весь лістинг, він аналізує, скільки різних фраз, слів, в принципі, є на цьому лістингу, і які основні ключові слова. Що він нам показує? Він підтягнув графіку, він пише, що total keywordів 8 тисяч. Тобто таких вживаних цих описів ключових слів є на Амазоні на сьогоднішній момент? Це не на Амазоні, це безпосередньо на одній карточці товару. Але я потім поясню, я покажу, як з 8 тисяч робиться 150 слів. Добре, давай от зараз розберемо цей дашбордик, який тут є. От що таке, повернись, будь ласка, от давай чітко, там, органічних слов. Те, що в органіки, те, що загалом ключових слів, те, що в спонсорит в рекламі, і те, що Amazon рекомендує. Тому що алгоритми Amazon також націлені на те, щоб якось допомогти людям, якось зробити підсказку і так далі. Амазон рекомендує 337, а у нас з тобою 8417. Це добре чи погано? А вже ж. Да. Як взагалі формується, як створюється ключове слово? Угу. Є релевантні, є нерелевантні ключові слова. Є низькочастотні, середньочастотні і високочастотні ключові запити. І ще існує таке група, скажімо так, лонгтейли. Це коли дуже багато слів, але вони також є ключовим запитом з сторони покупця. Тому що можна написати просто там матрас для сну,
Можна написати матрас для, матрас фіолетовий для сну, дитячу кімнату, для дівчинки там, або для хлопчика N років. І це все, кожне слово, це є певним ключовим словом. Окей. І якщо є дуже багато згадувань, матраси, лі, от ми бачимо, да, що 4945 раз згадується слово матрас. Угу. А розмір 910. Матеріал, ну, а піна 800 з гаком. Да. Ми можемо побачити, що в принципі, тут вже не 8,5 тисяч слів, а тут всього-навсього їх там два десятки. Окей. Із них вже створюється. Із них створюються комбінації, які дають нам цю 8 тисяч якихось видач комбінацій, за якими Amazon там позиціонує конкретний наш товар з конкретним нашим лістингом. Як простому смертному людині от з цим дашбордом розібратися і що правильно зробити? Що тут ще є таке? Наприклад, важливо для мене. Коли ми спускаємось трошки вниз, ми можемо побачити Search Wall, я на нього не дивлюсь, Sponsored Asin. Я бачу, що по ключу Sponsored Asin – це кількість продавців, які викупають трафік Amazon. Вони за допомогою платної реклами. Ми бачимо, що, наприклад, по ключовому слову Twin Size Матрас або там Твін матраси вініл. Да, в нас є це ключове слово. 170 продавців його крутять в рекламі. За нього платять рекламу Амазону для того, щоб він видавався видачі. Да. Дивись, наша якби стратегія будь-якого продавця. Ми маємо йти от в самі популярні ключові слова, чи ми маємо шукати більш унікальні варіанти? Я дивився по декільком критеріям. Перше, якщо дуже багато продавців в рекламі, тобто це як для мене очевидна підказка з приводу того, що люди шукають цей ключовий запит, а інші продавці намагаються підлаштувати під безпосередній запит кінцевого користувача. Тобто першого це є двохрозмірний матрас, 16 тисяч видач, це класне ключове слово, і тому потрібно його брати і з ним рухатися далі. Я б на нього вже звернув би увагу, як мінімум би, я б собі, можна повиділяти там чекбоксами собі, наприклад, матрас аутдор я ще хотів би подивитись, твін матраси, ще якісь, я можу створити вже безпосередньо ліст. Дивись, правильно я розумію, що ти от зайшов, подивився, які є на цьому лістингу ключові слова, вибрав те, що тобі подобається, ти оцінив, давай пройдемося ще по цій таблиці, що кожен, тобто ми бачимо його, скажімо так, не очки, рейтинг в пошуку, ми бачимо, скільки раз його шукали, 223 рази його шукали. Що таке 223 от в даному випадку? Давайте розберемось по черзі. Супер. Search volume – це в середньому, як часто це ключовий запит кожного місяця люди шукають. Тобто кількість запитів кожного місяця. Що нам потрібно ставити як мінімальний запит? От твоя рекомендація. Я б ставив би десь, наприклад, назад. Я б, наприклад, ставив би там хоча б 5 тисяч. Тобто 5 тисяч ключових запитів ми ставимо там як мінімальний пошук? Так, ми тоді вже розуміємо, що приблизно 5 тисяч людей унікальних кожного місяця приходить і пише саме цей ключовий запит. Стратегій є дуже багато. Можна йти, наприклад, агресивно і вибрати навіть, якщо там 100 запитів в місяць, але таких ключових слів буде 10 тисяч. І? Ми будемо ранжуватися по 10 тисячам запитів, але ми знаємо, що кожен запит 100 раз в місяць 100 людей забиває. І в нас вже є певна аудиторія. Хорошо, давай заб'ємо нашу аудиторію. Тобто ми зараз акуратненько. Це трохи незручно, так. Да. Дивись, ми зараз забиваємо 5 тисяч запитів в місяць. Мінімум 5 тисяч. І подивимось взагалі, як багато таких
ключових слів в нас є. Так. Ти забув? 5 тисяч. Мінімум. 5 тисяч забуваємо? 5 тисяч. Потім далі. Церебра, IQ-Scope – це безпосередньо вже їхня алгоритмізація. Тобто ми можемо це забувати чи не забувати? Можемо це не забувати. Добре. Дальше. Далі. Органічний ранг – це позиція по ключовим словам. Наприклад, ми хочемо знайти ключові слова, в яких мінімум 5 тисяч користувачів кожного місяця питають, да, пишуть в Амазоні. І, наприклад, щоб в органіці видачі вони були не далі, ніж на 50-му місці. Окей, хорошо, забуваємо це. Да, щоб це було word count, це безпосередньо те, скільки слів в ключовому слові. Наприклад, я хочу, щоб мінімум було три слова. Match type, ну, це нам не потрібно поки що. І Amazon Choice нам також не потрібно. Тобто ми задали якісь параметри, 5 тисяч як мінімум запитів, мінімум 50 – це органічний, боже, як він, рейтинг? Рейтинг да. В органіці по цьому безпосередньо ключовому слову, що був не більше, ніж 50. І цей ключовий запит складався з трьох слів. Що? Потім, да, ми отримали якусь певну видачу, і сьогодні зараз ми дивимося на цю видачу, і як ми її аналізуємо. Можеш, що ми бачимо? Так, у нас цей запит Twin Bed матраси в рекламі. В 549 продавців намагаються рекламувати. Так, спонсорит ранг, органік ранг, приблизно десь на 35-й позиції. Тобто в органічній видачі на 35-й позиції конкретне це слово? Так, да. По цьому лістингу. По цьому лістингу. В рекламі в середньому вони десь на 75-й позиції. Так, Amazon Recommended Rank, це також ми не будемо звертати на це уваги. Отже, що ми бачимо? Що в нас є багато, да? Ну, якби, у нас є багато ключових слів, пов'язаних з цим товаром, і дуже багато їх в рекламі наразі є. Тобто, я вже для себе розумію, що приблизно десь так 70%, що мені потрібно буде вкладуватись в рекламу. В платну рекламу. І я вже буду думати, ліст мені далі в цей товар, розбирати його чи ні. Тому що, ну, 500 асінів по цьому ключу крутяться, я, скоріш за все, буду платити доволі таки немало за рекламу. Але ми продовжимо. Так, да, давай продовжимо. Дивись, правильно, от коли ти вибираєш фільтри, зараз виставляєш ці фільтри, а потім, якби, ми правильно розуміємо, що ми вибираємо декілька слів, які потім автоматично падають на наш лістинг, правильно? Вони не падають автоматично, ми створюватимемо, будемо лістинг. Але вони зберігаються в якусь нашу копілку, да, скажімо так, з якою ми потім будемо черпати цю інформацію і напівавтоматичним способом підтягувати в опис лістингу. Тобто вже ми не друкуємо там конкретні слова там руками, ми просто тут зберігли, потім зайшли і скопіювали собі правильні ключові слова, правильно? Так, да. Але я б зараз, наприклад, я б пішов би трішки іншим шляхом. Search volume я поставив би максимум 50. Я не мінімально, да, а максимально. Я б хотів би подивитись ключові слова, які менш конкурентні, але пов'язані з цією нішею. Добре. І безпосередньо з цим лістингом. Хай буде максимум 3. Органічний ранг, хай так буде 50. Так. Це ми не будемо. Ну, в принципі, тут якби достатньо підсказок для того, щоб розібратися в різних речах, але основні там виставили частоту нашого запиту, отримали видачу. Да, і що ми бачимо? Ми бачимо тут? Я вже знайшов, да, ключові слова, які в нас максимум до трьох слів. Я можу подивитись, просто-напросто відсортувати ключові запити, де найменше буде в мене або де найбільше буде проблем в плані того, вкладень в якийсь маркетинг. Є дуже багато ключових слів, які взагалі не продають.
Да, от ми можемо подивитися, я відсортував по ключам, да, і от, і вон, от там, спонсори, де немає... продакт, ну, да. Search Volume, тобто за місяць взагалі його не шукають, але вже є певні, да, там, є певні ключі. Наприклад, ну це взагалі в нас не релевантно. Це ключ у нас релевантний, є небагато запитів, і ми можемо подивитись, клікнувши, да, от на іконку графіка, ми можемо подивитись те, наскільки по ключовому запиту вуличні матраси, водовідштовхуючі, добре, да, що взагалі відбувалося з цим запитом, і як часто, знову ж, Amazon, люди в Амазоні його шукали. Ми можемо побачити, що він є сезонним, цей запит. І, да, у нас... Ну, я думаю, що його купують весною і до осені, а зимою мало хто купує от матрас. Тепер дивись. Грудень, 21 грудня 2019 року, було 401 людина постійно шукала. В грудні це... хтось шукав матраси, ну це просто дивно. А це четвертий квартал, це те, про що я казав, що люди скупляють абсолютно все, що тільки існує. Неважливо, да, що потрібно йому чи ні. Що можна привезти. А далі вже безпосередньо з квітня йде постійний тренд, що люди шукають по цьому ключовому запиту. Тобто, в принципі, я починав би відкручувати, якщо брав би я б цей ключовий запит, то десь з кінця березня я б хотів би вже нарощувати свої позиції безпосередньо по цьому ключу. Тому що я знаю, що через місяць до мене прийде там плюс 500 потенційних людей, які в мене можуть купити мій товар. Добре, дивись, який ще в нас є корисний функціонал, щоб ми розібрали наш, ну, якби, Helium ще більш детально. Окей. Тобто ми подивились ключові запити, ми зрозуміли, де їх можна брати, як їх можна зберігати для нашого майбутнього лістингу, для того, щоб, ну, максимально спланувати свою роботу з ключовими запитами і платною рекламою на Амазоні. Да. Наступний інструмент – це безпосередньо магніт. Що він робить? Наприклад, ми хочемо знайти як можна більше варіацій потенційних ключових слів, по яким ми можемо продавати. Якщо аналіз через церебра ми робимо безпосередньо по самому лістингу, да, по асіну, по якомусь конкуренту, наприклад, і ми витягуємо їхні ключові слова, то магніт, він працює більш в широкому форматі. Тобто він підтягує схожі ключові слова, ключові запити, те, що люди шукають. І, наприклад, ми просто-напросто, є варіантів багато, як шукати. Можна від 1 до 200 ключових слів написати через кому. Добре, наприклад, давай якийсь один. Да, ось наш улюблений матрас, який ми сьогодні працюємо весь вечір. Фактично, ну от зараз воно завантажує. І що має бути на видачі? Яка саме інформація? Я зберу ключові слова. Я вже буду знати, по яким ключовим словам, як багато людей в рекламі, а які ключові слова я б додавав би вже в свій лістинг, і я б вже почав би формувати, да, безпосередньо пул ключів, які мені цікаві для створення лістингу. Плюс я б дізнався ще схожі ключові запити. Ну, наприклад, да, це те, про що я казав, що матрас піновий або матрас піновий в дитячу кімнату. Ну, там, я не хочу цього придумувати, система зробила це за мене. Дивися, воно нам видало 16 871 якихось ключових слів відфільтрованих. Що це означає? Це добре, погано? Ну, взагалі, що з цим робити? Це доволі добре. Що ми можемо? Ми можемо зробити все так само, як в Церебра. Ми можемо надати йому певні фільтра. Да. Да? Наприклад, я хочу знаходити ключові слова, які... Мінімум 3 слова чи 5? Мінімум 5 слів. Це там ключові слова, називаються лонгтейли. Це те, про що я казав. Да, я зрозуміла. Матраси, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Далі. Я хочу, щоб це в нас, наприклад, в місяць, ну, було мінімум 500 запитів, максимум. Тисяча, да? Тисяча, да. Зараз з 16 тисяч ми отримаємо, ну, приблизно так. 258 менше. Слів. 258 ключових слів. Угу.
Я бачу, що в дуже багатьох ключових слів є Amazon Choice. От ця плашечка Amazon Choice, Amazon, що вона надає? Amazon, типу як рекомендації Amazon, вибір Amazon. Вибір Amazon, добре. Да. Так, але я дивлюсь, тут лайтінг діли, а дуже багато хто в рекламі. Окей, що ми бачимо? По першому запиту, Memory Farm, ну, я думаю, що так. І ще я б хотів би, наприклад, нехай так буде. Окей, я беру, зараз формую, зараз нам маняє, це робимо. Так, да, добре, ти вибираєш якихось 3-4 ключових слова з от тих лонг твоїх довгих ключових запитів з 5 слів, які люди вибирали, в принципі, від 500 до 1000 раз, як мінімум, кожного місяця. Да, кожного місяця. Так, от я бачу, що мінімум 500 раз, да. Угу. Ключове слово – це не в рекламі взагалі, нуль рекламодавців. Тобто мені це буде дешево обходитись, 58 людей також класно, 50 людей, 30. Я створюю вже собі певний, да, певну нотатку. І ми зберігаємо, що типу, це наш опис, да, для нашого прекрасного матрасу. Да, це ми створюємо безпосередньо вже для майбутнього. Да. Раніше можна було виділити ключові слова і відразу. Вже також залишили. Ми зараз сформували вже певний пул ключових запитів, які будуть далі нам потрібні для створення лістингу. Окей, наступний інструмент, куди ми заходимо, це місспелінг. Що це таке, зараз наглядно покажу. Але якщо простим, якщо брати простим варіантом, пам'ятаєте, я казав, що у нас є total keywords 17 тисяч. Якихось ключових слів. Да. Але загалом я казав, що їх буде слів приблизно 150-200. Угу. Я зараз так. Вони щось змінили. Окей, давайте зараз спробуємо. Давай пройдемося по цьому функціоналу, тому що я б ще хотіла повідповідати на питання, які в нас залишились. От. Да. Да, от я, наприклад, закинув 7383 ключових слова. Це те, що ту видачу, яку нам видав перед цим Helium, на це на схоже ключове слово, тобто аналогічні синоніми, подібні слова. Ми його закинули в пошуковий скринінг. Ми побачили, що із нього фактично 7383, всього лиш там 1500 унікальних слів. Півтори тисячі в загальному слів, 7383 комбінації. Букви. Ага, окей. І тепер я хочу дізнатися всього унікальних ключових запитів, всього-навсього 157. А він тобі підказує, якщо нажати на 157, воно видає ці ключові запити, так? Да. Ну, тобто ми можемо побачити, безпосередньо вже вони розділені всі. Кожне слово. Ми прибрали вже коми, і інструмент проаналізував нам, якби 7 тисяч слів, 7 тисяч букв він проаналізував за нас, він побачив, де що потрібно повиділяти, він лишнє видалив, коми видалив і так далі, і так далі. І далі він сформував нам вже шотліст тих ключових, скажімо так, заготовок для наших майбутніх ключових слів, які реально будуть працювати. Да. І ми потім можемо самостійно фактично формувати ці ключові слова для нашого якогось влучного лістінгу, правильно? Так, да. те, що нам вже безпосередньо буде потрібно. Дивіться, а ми також можемо це зберігати в якісь нотатки для того, щоб потім комбінувати, правильно? Чи воно не вивантажується в цьому випадку? Так. В цьому випадку ми не вивантажимо, якщо я не помиляюсь. Окей, так. Ми перебрали ліміт в 50 слів. Можна вивантажити 50 слів. Да. Хорошо, давай вивантажимо 5 слів і подивимося, що в нас є. Давай знайдемо цей міспелінг. Окей.
Можеш дати коментар, що таке цей процес міспелінг в даному випадку? Міспелінг, коли ми пишемо, неважливо, це Google, Amazon чи ще щось, у любої пошукової системи, коли вона дає рекомендації, да, по словам, вони намагаються виправити твою помилку. Да. Тобто я пишу, і він хоба дає мені підсказку, як правильно написати цей запит. Да. От, наприклад, ми вибрали 9 ключових запитів і перевіряємо їх на міспелінг, на те, з помилками чи без помилок люди пишуть. Для того, що якщо Amazon не використовує неінтегрована автокорекція по цьому ключовому запиту, можливо, я вже подумав би, можливо, його потрібно додати в сам лістинг з самою помилкою. Окей, щоб якби фактично зараз оцей інструмент дає можливість зрозуміти неправильно написані з помилками. Да, які можуть давати вам гроші. Да, які можуть давати нам гроші, тому що це прикольний функціонал, ну, якби в Хіліуму, тому що, ну, якби додуматись, збирати помилки для того, щоб їх правильно потім рекомендувати, було би прикольно. Да, і що ми бачимо? Тобто, ну, ти отримав? Ти отримав 5... Нас є, ну, потрібно було, мабуть, з якимись матрасами вибирати. Що ми бачимо? До слова, да, органічного класик, міспелінг постійно є. Да, його популярність складає 65%, де люди пишуть з однією буковкою S. Amazon зрозумів, що біда, да, потрібно це щось вирішувати. І тепер, коли ми пишемо в Амазоні класик, воно автоматично додає ще одну букву. У нас є так, 1, 2, 3 ключових запита, які Amazon змінює, але четвертий ключовий запит з помилкою – це класіс. Да, люди пишуть 6% з загальної видачі, да, тобто 6 з 100 людей пише з цією помилкою. І є вже сенс задумати, що окей, можливо, мені варто по цьому одному ключовому слову. Тобто зараз цей функціонал пропонує якби видачу з помилками для того, щоб їх за вірогідність того, що інші люди куплять просування по цьому помилковому ключовому запиту, дуже низька. Дуже низька, але є люди, які постійно роблять цю помилку, тому якби ми можемо підійти до цих конкретно взятих людей. Да. Ну, прикольний це функціонал. Дивись, давай, які ще є у Хеліума функціонали для того, щоб ми досить оперативно пройшлись, тому що тут, в принципі, можна на Боже, Франкенштейн. Да. Що це таке? Франкенштейн, це безпосередньо вже ми доходимо до створення лістингу. Дуже позитивна назва у цього функціонала. Тобто, де-факто, ми накопіювали напередодні, да, з нашими там правильними запитами, неправильними запитами, і ми створюємо лістинг. Ми, да, зараз його створити. Ми закидаємо це все в Франкенштейн. Окей. Ми відкрили і просто вставляємо де-факто, що, ну, якби... Да. В вікно ми закидуємо всю інформацію, яка в нас є. З нашої нотатки. Так. Да. Отже, що мені потрібно? Мені потрібно, щоб сам Хеліум, перше, видалив дублікати, щоб він конвертував слова, які починаються з великої літери, в маленьку. Я розумію про те, що люди пишуть з цифрами, тобто мені потрібно захистити слова. Отже, що в нас є? З 1500 якихось букв, 15 слів, всього слів, які без дублікатів, які з використанням цифр, їх всього 182. Тобто, знову, да, ми з 1500 зробили 100. І те, що малює там 15 тисяч запитів, де-факто, там буде приблизно 150 слів. Якихось унікальних слів. Дивись, тепер от ми взяли ці 182 унікальних слова, які нам зараз запропонували, і що ми робимо? Ми його зберігаємо? У мене зазвичай все відкрито в різних вкладках, але можна це все скачати собі, да, і в нас безпосередньо на нашому ноутбуці, комп'ютері буде він. Ми можемо скопіювати, і далі йдемо в інструмент, який називається Scribble.
Що це таке? Дивись, Франкенштейн, він нам допоміг нам фактично очистити... Очистити вибірку нашу. Так, да, вибірку нашу. І ми вже де-факто із нашої заготовочної нотатки створили, ну, більш-менш вже підготовлену. Ми створили вже, перше, ми проаналізували нішу. Далі. Добре. Ми вибрали товари. Наступним кроком у нас був це аналіз ключових слів по конкурентів. Ми створили собі нотатку вже по конкурентам. Плюс ми за допомогою Магніту створили нотатку з ключовими запитами схожими. Через інструмент Misspelling ми знайшли ключові запити з помилками. З помилками, які також додали додатковий трафік. Також додали це все в свою нотатку. Ми отримали 1515 ключових запитів. Тепер нам потрібно було виділити, прибрати дублікати, тому що FOAM матрас, FOAM PING матрас, взагалі тут всього три слова, хоча я назвав два слова сполучення. І тепер, коли Франкенштейн, тобто основна його задача, це сформувати основний пул ключових запитів, які будуть в тебе використовуватись на лістингу. Окей, тобто ми його зараз отримали цю вже вибірку, і ми її потім куди формуємо? Ми йдемо в наступний інструмент, це в нас Scribble, оптимізація лістинга. Що тут є дуже-дуже класно? Ми можемо або... Ми просто вставляємо ту нашу таку вже професійну заготовку, яка в нас є, і даємо йому задачу. Ми безпосередньо будемо, коли ми створювати будемо лістинг, наприклад, давайте писати FOAM. Ми зможемо за 5 хвилин створити цей лістинг? За 5 – ні, чесно скажу. Да. А створення лістингу – це, мабуть, так, окей, все, good. А що я зробив? Я закинув в input box, в поле для вводу, да? Я закинув просто-напросто ключі, всі, які я вибрав. Далі в мене є title, bullet points, давайте візуально буду зараз пояснювати, так, що... Дивись, що я пропоную? Зараз ти, ми вже тоді не встигнемо на цьому зустрічі сформувати там суперлістінг, але ти просто там... Дуже швидко поясню, що ми маємо зробити далі у себе вдома, а потім як заготовку нашу. Що в нас є? У нас є title, bullet points, от перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Title. Да? Це те безпосередньо, як називається наш товар, я його виділив. Bullet points – це основні ключові переваги цього товару. І в нас є ще subject matter. Subject matter – це, наприклад, ми не хочемо, щоб на нашому лістингу були ключові запити з помилками. Amazon дає можливість нам це покласти, от subject matter, тобто візуально люди його не бачать, але алгоритми Amazon знають, що в цій карточці товару є ключові запити з цими помилками. Тобто це, що ми відфільтрували на Misspelling фільтрі, ми можемо його заховати. Закидувати в subject matter. Тобто Amazon буде їх аналізувати для свого там пошукового алгоритму, але при цьому фактично там людина... Для людей це буде не видно. Да, для людей не видно, але Amazon хитренький підскаже, що по цій видачі є конкретне слово. Тобто у Helium є функціонал по створенню цього лістингу прямо в самому функціоналі за допомогою всіх наших нотаток, які ми зробили до цього лістингу. Фактично, потім у вас вже є домашнє завдання, ви можете піти і створити якийсь окремий сам лістинг самостійно і там подивитися весь цей функціонал. У нас вже не дуже багато часу, тому давай ще коротко там bullet points по Helium. Я закинув в bullet points, в title, я взяв з якогось лістингу. Я не знаю, які там ключові слова використовувались або не використовувались. Що мені Scribble показав? Він червоним кольором підсвітив використання ключових слів, які в мене були, ми безпосередньо виділили і створили на
етапі використання Франкенштейна. І коли ми пишемо, прописуємо лістинг, нам Хеліум сам каже про те, що цей ключовий запит ви використали, цей не використали, цей використали N раз, цей взагалі не використовували. Тобто це як контроль самого себе, щоб я нічого не забув. Прикольно. З цим можна попрацювати. Да. Наступне – індекс-чекер. Індекс-чекер – це вже коли у нас лістинг активний, ми можемо сказати Амазону, точніше, Хеліуму, а покажи мені, будь ласка, чи всі в мене мої ключові запити. Да? Ми ж знаємо, які ключові ми запити. Ми використовували, так. Да. Я хочу перевірити… Як якісно ми їх використали в своєму лістингу, правильно? Так. Да. Так, я дивлюсь щось. Окей, воно зараз не хоче. Давайте я зараз якісь пару ключів візьму. В принципі, фактично Хеліум дає повноцінний матеріал, а для того, щоб проаналізувати, вибрати нішу, поставити ключові слова, створити заготовку для лістинга і потім ще проаналізувати, як цей лістинг самим Амазоном потім індексується. Або не індексується. Так, єдине, що потрібно через кому... Отак потрібно. Раніше можна було через кому. Що я зараз роблю? Я взяв ключові запити до цього лістингу. І я хочу перевірити, чи індексується мій лістинг, чи бачить Amazon як пошукова система, наприклад, по ключовому запиту included. Угу. Я включаю, окей, і нам... Він нічого не показує. Чи показує? Давай. Yes. Нам Хеліум показує, чи в індексі, чи не в індексі мої ключові слова. Тобто на сторфронті. Сторфронт – це те, що ми бачимо, візуальну частину. Його там, воно не прописано в мене. Індексації. Наприклад, да, мені цікаво був ключовий запит included. Він в мене не проіндексований. Я бачу, що його взагалі ніде в мене немає. Тобто мені потрібно або на сам лістинг, десь в описі товару, або в bullet point-і додати цей ключовий запит. Тобто ми вже наразі зрозуміли, що частина ключових запитів може не проіндексуватися. Угу. Якщо вони не проіндексовані, Амазон їх просто не бачить, бо він сліпий по відношенню до наших ключових слів. І нам потрібно провести різного роду маніпуляції. Ми можемо або в subject matter поставити, тобто це ту частину, де Амазон бачить, але люди не бачать, його не видно на карточці товару. Або прописати безпосередньо на карточці товару. Окей, дивись, давай останні декілька слів з твоєї сторони, тому що ми потім ще дамо QR-код, де можна подивитися додатковий матеріал, який ти нам попередньо скинув, і ми його трошки через декілька хвилин виведемо до вашого ефіру. Хто хоче задати ще якісь конкретні питання, будь ласка, задавайте, поки у нас є ще 5, максимум 10 хвилин нашого часу. Я зараз дуже швиденько розповім по поводу аналітики. Аналітика є аналітика, вони зараз підключили маркетинг. Тобто аналізувати, перше, це операційне. Склади, скільки в нас залишилось товару на складі, чи потрібно, не потрібно зробити дозаказ. Правильно ти вказує, що сюди ще підтягуються наші залишки на амазоновському товару. По складу, да. Далі, з приводу... Я вже люблю це Хеліум. З приводу аналітики, в них є keyword tracker. Ми можемо задати список ключових запитів і кожного дня отримувати інформацію, на якій позиції ми в органіці або в платному. Профіт. Це фінансовий дешборд, який показує, наскільки ми успішні, як продавець. Як взагалі ми продаємо. Далі, маркетинг. Вони підтягнули вже до себе Amazon Sponsored Products, тобто можна запускати рекламу безпосередньо з-під самого Хеліуму. Єдине, що потрібно, як розробник, підключити ці дві системи між собою. Це з приводу цього дуже багато відео є.
І, мабуть, останнє, да, що потрібно ще показати, дуже корисно, це ми дивились безпосередньо на сам сайт. Але вони розвинуті, вони зробили хромовські додатки, і от його безпосередній логотипчик. Що ми можемо за допомогою нього зробити? Перше, X-Ray. X-Ray – це аналіз ніші і аналіз продавців в пошуковій видачі на одній сторінці. Що нам він показує? Я зараз дуже швиденько. Угу. І далі по питанням. Да, давай. Окей, запускаємо X-Ray, да, от клікнули на сам додаток. Зараз він подумає. Давай. Так, Amazon X-Ray. Так, ладно. Amazon тупить трошки. Це була. Це Amazon. Да. Велика машина, яку потрібно супортити. Так, окей. Asin Grabber. Ми можемо витягнути, да, от скопіювати всі асіни. О, запустилась. Ні. Ми можемо скопіювати всі асіни з наших конкурентів. Да, з сторінки. Далі піти або в Cerebro, закинути всі ці асіни і подивитись взагалі, як вони рекламуються, які ключові слова використовують і так далі. Тобто провести певний аналіз. Давайте, поки. Хай. Да, дивись, ну в Helium у нас стільки великий функціонал, що от зараз, якби мені здається, для сьогоднішньої там нашої зустрічі ми, ну якби, продивилися аналіз лістінга і познайомились з Франкенштейном і ще деякими напрямками. Так. Я думаю, що в принципі ми можемо якось ще зустрітися і ще другу частину розібрати. Або ви зробите це самостійно, бо зараз наш режисер виведе нам на наш екран наш QR-код, за яким ти рекомендуєш зайти і подивитися. Про Дениса скажи два слова, тому що я його знаю, а да, можливо не всі його знають. Денис Сулімчик – це також Amazon підприємець, він з Мінська. Інколи він приїжджає до Києва. Так, да, він, якщо не помиляюсь, пару тижнів тому був тут. Він, якщо не помиляюсь, в нього є партнерство з Helium, і він один з перших, хто почав перекладати все, що безпосередньо є в Helium, для нашого простору вже не на англійській мові, а на російській мові. Він, мабуть, один з топових в СНГ, хто займається безпосередньо з приводу оптимізації лістингів. Так, да, Денису, привіт, тому що я тут з ним знайома. Чекай на коло. Да. І канал самого Helium, так? Да. Правильно я розумію? Да. І канал самого Helium. Тобто там ви можете в спокійній собі обстановці, там тихенько... Там дуже багато відео безпосередньо по кожному інструменту, який є в Heliumі. Плюс і у Дениса, і на каналі Heliumа є дуже багато різних лайфхаків, як можна за допомогою цих інструментів, да, я сказав про один, це місспелінг. Те, що помилки. Да. Багато хто їх не враховує. А це трафік. В нашому випадку трафік – це гроші. Чому ні? Дивись, тут задають декілька питань. Чи аналізував ти нішу книжки на Амазоні? Ні. Тобто з книжками ти не працював, ти працював з фізичними товарами? Я працював з фізичними товарами для аналізу книжок. Включився твій этот X-Ray. Для аналізу книжок, якщо фізичних, там є абсолютно інші інструменти, якщо фізичні книжки. Тому що там своя алгоритмізація і це трошки інша система. Дивись, тут Максим Козловський запитує, який процент повернень закладаєшся на товар, на яких, ну, тобто, Все залежить від категорії. Наприклад, FMCG, там, де ви працювали, грубо кажучи, там, в продуктах харчування. Там мінімальний відсоток повернення. Одяг інколи доходив до 30%, 10% в категорії електроніки. Але один такий невеликий лайфхак. Повернення роблять через те, що Amazon зобов'язує нас, як продавців, це робити повернення.
ми проводили тестування, де продавали через свої, через свій сайт, і там відсоток повернення безпосередньо за зверненнями людей був 1% в категорії електроніки. Тобто ми зекономили собі 10% повернення. Ну, добре. Так, якщо поки я тут переглядаю нашу сторінку з питаннями, загрузився твій X-Ray, у тебе є остання можливість його прокоментувати. Що ми бачимо? Ми бачимо, що total revenue на першій сторінці, да? Так, скільки в нас? $93,000. 93 мільйони. Мільйони, о Боже. Да, перша сторінка продає на 93 мільйони. А в середньому, да, нічого так, запит. Це один запит, щоб ви розуміли. Ні, ну це ми просто загальний запит взяли, його ж 571, одна тисяча, я так розумію, лістингів, правильно? Так, да, їх, да. Ну це не лістинги, це запитів кожного місяця. Тобто 571 тисяча юзерів кожного місяця шукає матрас. Шукає. В середньому ці матраси, да, продаються, але це дуже-дуже середнє, дуже поверхні. Mm-hmm. Десь на 4 мільйони доларів кожного місяця. З середньою ціною в $300. І рейтинг плюс-мінус там 10 тисяч BSR. Але потрібно ще дивитись, да, що хто безпосередньо продає, чи Amazon, не Amazon. Да, ми бачимо FBA, тобто якийсь продавець, який продає з BSR там в 100, з BSR в 10 тисяч, він продає на $100,000, продає всього 400 юнітів в місяць з ціною $209. Абсолютно всі FIS, тобто Amazon FIS, FBA FIS, Storage FIS, в нього $61, в нього всього-навсього 73 відгуки. От в оцей товар я прям би дуже-дуже-дуже дивився. І я б його дуже сильно проаналізував би, тому що ну, з такими відгуками, з такою кількістю відгуків, в нього всього-навсього 4-5 зірки. Тобто є дуже з 73 людей, да, які залишили відгук, є вже щось негативне. Якщо є щось негативне, ми можемо на базі цього створити щось позитивне. Тобто виправити помилки цього продукту, там додати якийсь функціонал до продукту, його описати більш правильно, з правильними ключовими словами і зайти з цим конкретним товаром. Так. Ось тут Олександр запитує, чи в Helium 10 можна подивитися, скільки і по яким ключовим конкурентам продають, по яким ключовим словам продають конкуренти. Ну, мені здається, ми вже це активно сьогодні говорили. Да. Тобто ми аналізували лістинг, конкретний товар із конкретними ключовими словами конкретного товару. А якщо ми візьмемо там, я не знаю, чи Перемашка, да, який продає досі по продавцю, ми можемо витягнути його ключові слова? Наскільки я правильно розумію Олександра? Ми можемо витягувати по Асінам. Ну, його запитання, наскільки я зрозумів, чи можемо ми побачити, скільки коштів приносить в середньому кожне ключове слово по лістингу? От зараз ми на це дивимось. Запит матраси, наприклад, лістинг у нас, що 17-та, да, позиція, цей, по цьому запиту лістинг продає 1 316 284 долара. Ого. Ну, це, ну, як сподіваюсь, ми відповіли на запитання Олександра. Тут ще запитують, як можна взяти у тебе персональну рекомендацію і, ну, якби, як, де тебе знайти? Ну, тебе можна знайти на Фейсбуці, в групі «Імпорт-стартап», Дітленко, Богдан, в принципі, я повсюди так підписаний. Окей, тоді, дивіться, вибирай якесь слово, питання, яке тобі сподобалось більше всього з цього, що задавали, я не знаю. Чи припало тобі до ока якесь питання, крім моїх запитань? Давай я, мабуть, вибір, це залишу за тобою. Ні, ну так не чесно. Будь ласка, вибери якесь запитання, кому ми відправимо наш подаруночок на пам'ять про сьогоднішню нашу зустріч. Давай тоді подивимось на запитання. Дивися, ну, книжки були про конкурентні слова, скільки за повернення закладувати, от такі питання. Давай. Що такі асіни, де їх брати? Давай подарунок дамо людині, котра запитувала, що таке асіни і що таке UPC. Я сподіваюся, ми
Відповіли на це запитання. Вичерпно, да, відповіли окей, на це добре. Запитання. Окей, добре. Оксана, будь ласка, залиште, там є емейл під нашим повідомленням, да, в нашому стрімі. Напишіть нам короткий, ну, ваші контакти, для того, щоб ми вас знайшли, відправили вам посилочку з нашим подарунком. З питання з Хеліумом можна розглядати дуже багато. Я думаю, що це не, там, не остання наша зустріч. В принципі, там функціонал зрозуміли, куди копати. Наближається осінь, довгі вечори. Я думаю, що їх можна зайняти дуже корисною справою, покопатися в Хеліумі. Тим паче, що можна взяти безкоштовно на місяць тестовий доступ. Плюс в них є всередині ще їхні відео, також по тому, як використовувати інструмент аналітики Helium 10. Супер. Тоді ми розуміємо, пам'ятаємо, що Amazon – це величезний обсяг продажів, це реферальне дзеркало для всіх інших товарів, які є, користуються попитом в Сполучених Штатах і взагалі на цьому ринку. Тому, ну, я думаю, що тільки бажання потрібно для того, щоб проаналізувати свою товар. Потрібно брати, пробувати, аналізувати. Да. Останнє от питання від мене. Фактично, скажи, от скільки приблизно в твоїй практиці було якихось запусків товару, скільки з них було влучних і скільки було невлучних? В відсотках. Ми вивели математику, що в нас 3 з 4 товарів стріляють, угу, доволі таки непогано. Але кожен четвертий ми з ним пролітаємо. А в ніші електроніки в нас вийшло навпаки. Один стріляє, який перекриває 3 наступних наші спроби. Окей, я зрозуміла. Тобто є в певній категорії свої секрети. Так. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Дякую Богдану, який в нас постарався розказати про Хеліум досить, як мені здається, ну, на конкретних прикладах. Тому передивитись наш відео для того, хто хоче це повторити, скажімо так, вдома, в домашніх умовах. Будь ласка, дивіться, на наступний раз у нас буде тема Shopify. У нас буде Євгеній Созан, який досить активно просуває тему Shopify на території України. І через тиждень, тобто це через тиждень, а через 2 тижні в нас буде тема, як оформити юридично роботу від ФОПа, якщо ми відправляємо з України товар по всьому світу, як пройти митницю, акредитацію, які вантажні митні декларації, особливості, як потрібно там оформити прийом оплати з інших платіжних інструментів. Тобто, ну, така цікава історія про те, як працювати, скажімо так, відкрито, легально на території України на експорт. Дякую, що були з нами. До побачення і гарного вечора. Все, дякую.